Піднімаємо державний стяг над відділом поліції. Піднімаємо державний стяг над відділом поліції. Піднімаємо державний стяг над відділом поліції. Спалете нахуй! Поліцейської ради спали. Держав. Сука, тряпка нахуй, ноги тряпка от тряпки. Тільки за час від 1 жовтня і тільки на Херсонщині від російського псевдореферендуму було звільнено і стабілізовано понад 500 квадратних кілометрів території і десятки населених пунктів.